Дорогі випускники, щоб стати членом ЗНО, вам необхідно працювати програмою ЗНО. І програма зовнішнього незалежного оцінювання з української мови літератури 2018 року містить вимоги до рівня загальноосвітньої підготовки учнів з цього навчального предмета, а також конкретизує, що повинен знати та вміти випускник навчального закладу в межах визначених тематичних розділів. У блоці «Українська література» наведений перелік літературних творів, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання. Це все можете знайти на тест-порталі. Зокрема, якщо деталі розглянути програму з теми способу відтворення чужого мовлення, учень повинен знати, що таке пряма і непряма мова, як замінити пряму мову непрямою, що таке цитата, як різновид прямої мови, що таке діалог, які розділові знаки вживаються із прямою мовою, цитатою та діалогом. І саме такими компетентностями він повинен оволодіти. Замінити пряму мову непрямою, правильно і доцільно використовувати в тексті пряму мову і цитати, правильно вживати розділові знаки в конструкції з прямою мовою, з цитатою та діалогом. Отож, ключові слова, з якими сьогодні ми з вами будемо працювати, це такі слова, як пряма мова, непряма мова, діалог і цитата. Що ж таке пряма мова? Пряма мова – це чуже висловлювання, яке передається дослівно без змін. Зокрема, що прочитати твори українського письменника Олеся Тонченка, який радісно вітав осінь, ми прочитаємо, що здрасти осінь, ми раді тобі, золотоволоса богатирко. Пряма мова тут супроводжується словами автора, які вказують, кому саме належить пряма мова і за яких обставин вона висловлена та інше. Тому речення з прямою мовою мають таку структуру. Вони складаються з двох частин. В першу чергу це слова автора, і далі йде сама пряма мова. Ці частини об'єднуються змістом і інтонаційно. Вони поєднуються так без допомоги сполучників. Якою може бути інтонація речення з прямою мовою? Інтонація слів автора завжди розповідна, а інтонація прямої мови може бути розповідною, питальною, спонукальною, обличною та необличною. Наприклад, в осінній час всім погод у нас – сіє, віє, туманіє, шумить, мете, гуде і зверху дне, отказала мама за Іваном Осенченком. У складі слів автора, щоб правильно передати пряму мову, ми можемо вживати спеціальні слова, що вводять її у речення і певною мірою з'ясовують її особливості. Це такі слова, як говорити, казати, повідомляти, відповідати, запитувати, зазначати, натякати, порадити, попросити, пояснювати, підкреслювати, зауважити, буркнути, думати та інші. Зокрема, у реченні з твором Михайла Стельника ми можемо прочитати: «Земля найкраще пахне восени, говорить сам про себе дід Тимофій». Тобто ми маємо слово «говорить», яке передає особливості слів автора. Далі уводити пряму мову можуть не лише ті слова, а й іменники. Зокрема, такі питання, відповідь, пропозиція, команда, шепіт. Слова автора можуть бути в різній позиції щодо прямої мови. Вони можуть стояти як перед нею, як у середній прямої мови, і також включати в себе пряму мову, тобто охоплювати її. Пряма мова, вона завжди береться в руки. Уживання інших розділових знаків при прямій мові залежить від того, де знаходиться пряма мова відносно слів автора в реченні. Відповідно до місця прямої мови, речення з прямою мови можуть мати таке оформлення. Позначено, наприклад, «А» – це слова автора, і «П» – це пряма мова. Отже, якщо слова автора знаходяться перед прямою мовою, тоді після слів автора ми ставимо двокрапку, відкриваємо лапки, пряму мову пишемо з великої літери, і якщо це речення розповідне, ми закриваємо лапки і крапку завжди ставимо після лапок. Далі, якщо слова автора так само знаходяться перед прямою мовою, але речення вже є обличним, то після прямої мови спочатку поставимо знак оклику, тоді закриємо лапки. І якщо речення є питанням, то теж поставимо знак питання і після знака питання закриємо лапки. Як приклад, можуть слугувати такі речення. Олександр Копаленко описував: «А яка ніжна, золота берізка над лісенюватих ялинок, зеленавих сосен». Ми бачимо, що це речення розповідне і крапка стоїть після лапок. «Кожен кущик і стежка, мов говорять мені, ти у рідному домі, у своїй стороні». Речення вже окличне, тому знак оклику ставиться перед лапками. І
перше речення. Іду та людей питаю. Де тут дорога до лівого краю? Речення питальне з прямою мовою, і тому ставиться на питання, а за знаком питання ми закриваємо гладки. Далі інша схема. Якщо пряма мова йде перед словами автора вживається. Значить, в такому випадку, якщо це речення розповідне, то ми пряму мову беремо гладки, після неї ставимо кому, тире, і слова автора записуємо з маленької літери. Знову ж, якщо речення окличне, ми знаком клику ставимо після прямої мови, закриваємо гладки і далі слова автора теж з маленької літери. Якщо речення питальне, ми так само ставимо після прямої мови знак питання, закриваємо гладки, тире і слова автора теж з маленької літери. Прикладом можуть формувати ось такі речення. Я люблю наш дикий сад і осінній листопад. В одному з віршів писав Микола Сенгаївський. Ми бачимо, що речення з прямою мовою є розповідне. І тому після прямої мови закрили лапки, поставили кому тире і далі записали слова автора. Прощай, гайно милий, промовила конвалія. Дане речення вже є окличним, тому знак оклику ставиться перед лапками, лапки ми закрили і тире записуємо слова автора. Чи не час нам дорогу? Спитала Соломія. Речення є питання за інтонацією з прямою мовою, тому знак питання ставиться в лапках, закриваємо лапки, тире і тоді записуємо слова автора. Тобто пряма мова завжди береться у лапки. Третя різновид схеми, коли слова автора розривають пряму мову. Це може бути як на межі одного речення, так і на межі зовсім різних речень. Отже, якщо слова автора розривають пряму мову на межі одного речення, то вони відділяються від прямої мови комою тире. Лапки ми відкриваємо тільки раз і закриваємо тільки раз аж у кінці речення. Тобто двічі після прямої мови ми не закриваємо лапки і продовжуємо прямої мови ми ще раз не відкриваємо. Тільки один раз відкривається і закриваються лапки. Якщо речення є чи питальним, чи спонукальним, чи навіть розповідним, перша частина прямої мови, але вона містить завершену думку, тоді в такому випадку після слів автора ми ставимо крапку. І друга частина прямої мови вже пишеться з великої літери. Прикладом такого речення може слугувати цитати з твору Олександра Довженка. Це я, ваш пірат, пізнаєте? Галканих крізь сльози. О, який я щасливий! Тобто ми бачимо, що перша частина прямої мови є реченням питання. Далі відділення від слів автора тире і після слів автора ми поставили крапку. А другу частину прямої мови ми пишемо з великої літери і закриваємо лапки аж в кінці. Коли пряма мова розриває слова автора на межі одного речення, так як я вже раніше сказала, то в такому випадку слова автора від прямої мови ми відділяємо формою тире з обох боків. Ті школярі, писав Василь Олександрович Сухомлинський, які нічого, крім підручників не читають, дуже поверхово оволодівають знаннями. І як бачимо, ми на початку речення відкрили лапки і закрили лапки аж у кінці речення. Як крапочка, якщо речення розповідне, завжди ставиться після лапок. І бувають ще випадки, коли слова автора розриває пряму мову, виявляється, може стояти ще і двокрапка. Коли ж ми ставимо двокрапку? Коли слова автора вказують на якусь додаткову інформацію. Тобто вони мають ще слова і додає, і промовив, і вигукнув. І оце ми можемо простежити в третьому прикладі. Про мене згоджується Артем стосовно Олег і рішуче додає. І оце слово додає вимагає того, що після слів автора буде стояти не кома і не крапка, а буде стояти двокрапка. Тоді тире і записуємо пряму мову. А зілля вире, дах псуватиме. Це так от твору Володимира Христа. Це ми ознайомимося з вами, що таке пряма мова. Тепер переходимо до іншого терміну, який ми маємо сьогодні вивчити. Це що таке непряма мова. Отже, непряма мова – це чуже мовлення, яке передається не послівно, але ще зі збереженим змістом висловлювання. Тобто непряма мова, вона не зберігає повного відтворення слів автора. Наприклад, дівчина замилувалася квітами і сказала, що вони чудові. Тобто ми бачимо, що пряма мова не відтворює повністю мовлення те, що говорив автор даного речення. У непрямій мові втрачається лексична, інтонаційна та стилістична своєрідність чужого мовлення. Також у непрямій мові необхідно узгоджувати особу займенників і дійслів відповідно до особи, від імені якої тепер передається чужа мова.
Хочеш. Як же ж правильно замінити непряму мову, пряму мову непрямою? Значить, речення з непрямою мовою є складнопідрядним і спідрядним з'ясуванням, яке приєднується за допомогою різних сполучників чи сполучних слів. Наприклад, що, ніби, що, чи, ну і, наприклад, сполучні слова де, куди, коли, як та інші. Вибір способу зв'язку, тобто що ми будемо використовувати чи сполучні слова, залежить від різних умов. І, наприклад, одна з таких умов. Якщо чуже висловлювання, тобто пряма мова, передане непрямою мовою було звичайним розповідним реченням, тоді ми використовуємо сполучник «що». «Ах, яка чудова, яка гарна осінь», кажуть люди. І перебудовуємо на речення з непрямою мовою. Люди кажуть, що осінь чудова, гарна. Якщо мовець, що передає зміст чужого висловлювання, хоче виразити сумнів щодо його достовірності, тоді вживається сполучник «ніби». Ліхтар розхвастався, ніби він міг засвітити сонце. Все це мене. Далі. Якщо висловлення було спонукальним реченням, тоді ми вживаємо сполучник «що». «Роби добро, мені казала мати». І перебудовуємо нарешті з непрямою мовою таким чином, що мати мені казала, щоб я робив добро. Як бачимо, що перебудовуючи речення з прямою мовою на речення з непрямою мовою, слова автора практично завжди стоять на першому місці. І пряма мова вживається після слів автора. Наступне. Якщо висловлення було питальним реченням і вживається без питальних займальників чи прислівників, тоді ми для зв'язку між реченням вживаємо сполучник «чи». «Чи не час на дорогу?» – спитала Соломія. І перебудувавши, речення буде виглядати так. Соломія спитала, чи не час їм у дорогу? Коли ж у реченнях були ці питальні займенники або прислівники, то такі слова стануть сполучними словами у підрядному реченні. Чим же він цей авторитет здобув, запитала вчителька. Запитала вчителька, чим же він цей авторитет здобув? І от уже слово «чим» є сполучним словом, тобто воно буде виконувати синтаксичну роль, буде займенником, який є членом речення. Ну і якщо питальне речення прямої мови передається підрядно у конструкції з непрямовою мовою, то знак питання в кінці такого речення, як бачимо, не ставиться. Запитала вчителька, чим же він цей авторитет здобув. Наступне, те, що ми маємо вивчити з вами, це що таке діалог. Отже, як ви все знаєте, діалог – це пряма мова, яка передає розмову двох або кількох осіб. Слова кожної особи, що беруть участь у прямій мові, називаються реплікою. Репліка може супроводжуватися і може не супроводжуватися словами автора. Супроводжується словами автора репліка в тому випадку, якщо ми хочемо уточнити, кому ця репліка належить. Кожна репліка діалогу здебільшого пишеться з нового рядка, перед нею ставиться тире. Якщо репліка записується таким чином, то такі репліки в легкі не беруться. Наприклад, Василько, а ти знаєш, чи я тебе на осінь записав у школу? Репліка уже Василька. Звичайно, знаю. Звідки ми дізнаємося, що це репліка Василька, бо репліка супроводжується словами автора. Відказав Василько і хотів бігти далі. Ну і, звичайно, далі йде відповідь матері, про те, що це відповідь матері, нам підказує знову слова автора. Та почекай, зупинила його мама. І як бачимо, що при діалозі використовуються ті ж самі візуальні знаки, що й при прямій мові, тільки без лапок. Кожна репліка від слів автора відділяється тире. Ну і залежно вже від інтонації ми можемо ставити як знак оклику, чи кому, чи знак питання. Залежно від інтонаційного насичення речення. Бувають випадки, коли кілька реплік діалогу записується в рядок одне за одною. В такому випадку, і ще не супроводжу словами автора, то в такому випадку кожна репліка береться в лапки і відділяється одна від одної тире. Ти не міг би закрити вікно? Мені здавалося, що ти любиш свіже повітря. Люблю, просто осінь, вона завжди пахне нездійсненними мріями. Як бачимо, що тут репліки не записуються кожна з нового рядка, перед нею не ставимо тире, тому в такому випадку кожна репліка взята в лапки і вже між репліками стоїть тире. Бувають ще випадки, що діалог записаний таким же чи прикладом, як і в попередньому випадку, але
перед першою реплікою стоїть тире. Тоді ця перша репліка в лапки не береться, а репліка відповідь береться в лапки. Тоді знову ж той, хто наступний бере участь в діалозі, хто перший бере участь в діалозі, його репліка в лапки не береться, і знову ж репліка відповідь теж буде вживатися в лапках. Далі ми перейдемо з вами до вивчення цитати. Що таке цитата? Цитата – це теж різновид прямої мови, один із способів відтворення чужої мови. І саме цитату я використала на початку нашого з вами уроку, щоб відтворити вам красу осені, щоб побачити те, що відбувається зараз за вікном у нас. Цитата – це дослівно наведений уривок з якогось тексту для підтвердження або ілюстрації тієї чи іншої думки, тобто те, що я і зробила. У цитаті не можна нічого змінювати, навіть розділові знаки. Тобто цитата має бути дослівною. Яким же чином цитату ми можемо ввести в речення? Це необхідно вам буде зробити, шановні письменники, тоді, коли будете писати творчу роботу на ЗНО. Щоб підтвердити те, що ви чудово знаєте, твір, який ви прочитали, щоб підтвердити свої докази, і щоб підтвердити свої аргументи і навести необхідні докази. Отож, перше. Якщо цитата супроводжується словами автора, то використовуються ті ж самі розділові знаки, що прямій мові. Тобто ми будуємо з вами речення так, як будували речення з прямою мовою. Осінь – це друга весна, коли кожен листочок дає квітка, зазначав Альберт Кам'ю. Бачимо, що ми цитату взяли лапки, від слів автора відділили її комою тире, оскільки пряма мова знаходиться на початку. Тобто побудували так, як і речення з прямою мовою. Друге. Якщо цитата виступає частиною речення, то вона пишеться з маленької літери, але теж береться в лапки. Наприклад, Стас Ярбовський підкреслив, що весна в цьому році затрималася і непомітно перейшла осінь. Ми бачимо, що цитата є частиною речення, вона взята в лапки і записана з маленької літери. Третє. Якщо цитата наводиться лише частково, тобто ми хочемо передати якусь думку, але вона надто довга на нашу думку, чи вона не так відтворює, як ми б хотіли цю думку підтверджувати, ми можемо деякі слова у цитаті пропустити. В такому випадку на місці пропуску ми ставимо три крапки. І ось, наприклад, я не люблю осінь, не люблю дивитися, як п'яний повні життя листя, програвши битву з природою. Далі ми робимо пропуск, і на місці цього пропуску ставимо три крапки. Яку їм не здолати, розповідала Сесілія Агерн. Четверте правило. Віршована цитата, якщо вона записана у вигляді строфи, лапки не береться. Вказівка на автора теж не береться в дужки. Це в тому випадку, коли ви знаходяться на різних рядках. Наприклад, Наталя Забіла так описувала осінь у своїй поезії. Настала осінь, холодом, повіяло на круг, собі ж береться золотом, зелений ліс та луг. Цю ж саму віршовану цитату можна записати і в один рядочок. Тобто, якщо цитується віршований текст, то його оформлюють тоді як пряму мову. Зверніть увагу ще й на те, що якщо віршовний текст записується в рядочок один за одним, то кожен рядочок строфи записується у цитаті з великої літери. Тобто ми бачимо, що перший рядочок нашого вірша настала осінь холодом, закінчилося слово, а далі повіяло, це вже йшов другий рядочок строфи. І оцей другий рядочок ми, записуючи в один ряд, пишемо з великої літери. І так само далі бачимо зелений ліс та луг. Отож, віршовану цитату можна записати як і пряму мову, але в такому випадку в один рядочок, в такому випадку вона вживає розділові знаки і при прямій мові береться у лапки. Далі можна оформити ще цитату тоді, коли вказівка на автора або на джерело записується в одному рядочку, то тоді вказівка на автора береться на дужки, а крапка ставиться аж після дужок. Наприклад, коли осінь плаче, завжди йде дощ сакури. Якщо знову ми використовуємо цитату, але вже цитата і джерело цитати чи посилання автора записується не в одному рядочку разом із цитатою, то тоді крапка ставиться після цитати, а посилання на автора чи джерело у лапки не береться і крапка після нього не ставиться. Наприклад, у любові теж є осінь і пізнає її той,
та забув смак поцілунків коханої. Март Леві. Ще одним різновидом цитати є епіграф. Він записується справа перед текстом. У латки епіграф не береться, і вказівка на автора чи джерело дається у наступному рядочку без дужу. Крапка ставиться після цитати або після епіграфа. Осінь – єдина пора року, яка вчить. Етчин Сапарлі. Ну і прослухавши дану тему, ми з вами можемо попрацювати над окремими завданнями, які були раніше подані у тестах зовнішнього незалежного оцінювання. Зокрема, у тестах зовнішнього незалежного оцінювання 2017 року на додатковій сесії для випускників було таке завдання. Правильно розставлено розділові знаки при прямій мові в реченні. І їхнє завдання було вибрати правильну відповідь. Отож, а може у цій лісовій картинці ховається зараз мавка? Ми бачимо, що це пряма мова. Після прямої мови поставили тире і пішли слова автора. Як ви вважаєте? Так. Тут, на мою думку, і я думаю, на вашу думку теж, немає кому. Тому ця цитата, це речення з прямої мови неправильно оформлене. Дивимося варіант Б. Мені сказав розумний садівник. Слова автора. Після слів автора стоїть двокрапка, пряма мова в лапках з великої літери. Коли пересаджуєш дерево, роби це з любов'ю. І я вважаю, що ця відповідь є правильна. Тут ви маєте підказку. Правильна відповідь Б. Якщо проаналізувати далі, ми бачимо варіант В. Краса і мудрість, писав Еріх, не розкіш, не привілей, а радість, дарована всьому світу. В даному реченні слова автора розривають пряму мову, тобто знаходяться в її середині. І чого не вистачає? Не вистачає коми. Адже саме коли слова автора розривають пряму мову, вони повинні відділятися від речення з прямою мовою, комою, тире. Цього в реченні немає. Варіант Г. Мирослав Дочениць радить. Слова автора. Після слів автора, що ми знаємо, має стояти? Має стояти двокрапка. Цього тут немає. Поставили тире. Отож, тому цей варіант відповіді і буде неправильним. Не виставляй на показ усе, що маєш. Завтра вже нікого не здивуєш. І варіант Д. Стерегти ліс, сказав Харитон, треба не рушницею, а любов'ю. Бачимо, що в даному реченні теж слова автора розривають пряму мову. І кожне речення з прямою мовою чи частина речення з прямою мовою взята в лапки, що зроблено теж неправильно. В такому випадку, як я вже раніше казала, необхідно було лапки відкрити на початку речення і закрити їх аж у кінці речення. Тому це речення теж оформлено неправильно. І, як ми вже говорили, правильна відповідь у даному варіанті – це відповідь Б. Речення з прямою мовою оформлено правильно. Наступне. Таке було завдання тесту ЗНО з української мови 2015 року. Завдання полягало в тому, що неправильно оформлено пряму мову в рядку. Отже ж, дивимося варіант А. Митець не може відвернутися від своєї сучасності, говорив Альберт Кам'ю і далі пояснював. Тобто, якби він відвернувся від неї, то промовляв би в порожнечу. Тобто ми маємо той варіант, коли слова автора розривають пряму мову і містять ще такі додаткові слова, як пояснював, додав, промовив і сказав. Тобто ці слова автора вимагають від прямої мови двокрапки. Але завдання полягає в тому, чи правильно, чи неправильно оформлено. Я думаю, що всі помітили, що крім двокрапки, тут мало би ще стояти тире і пряма мова, перепрямую мову ще раз відкрити лапки. Скажіть, будь ласка, так не можна робити. Тут лапок не мало бути. Тому це варіант відповіді і є правильним, тобто речення неправильно оформлено в цьому рядку. Якщо ми подивимося варіант Б, ми бачимо, що український письменник Володимир Винниченко якось сказав, як нудно, сіро проходить життя людей неталановитих, так нудно і не цікаво живуть без любові, навіть талановиті. На першому місці знаходиться слово автора. Після слів автора стоїть двокрапка, пряма мова взята в лапки, оскільки речення з прямою мовою є розповідним, після нього стоїть крапка. Тобто варіант Б оформлено правильно. Варіант В. Суспільність, говорив Михайло Грушевський, що має віру в себе, мусить мати відвагу глянути на правду свого минулого, щоб зачерпнути в ній не зневіру, а силу.
В даному варіанті слова автора розривають пряму мову, від прямої мови на межі одного речення, від прямої мови вони відділені комою тире, що і є правильним теж. Сама пряма мова взята в лапки і після прямої мови стоїть крапка. Варіант Г. Мати Тереза знала силу посмішки, тож усім, хто зневірився, радила. Отримавши від життя чергового удару, скажіть собі, усе могло бути набагато гірше, і посміхніться. Ми бачимо, що слова автора стоять перед прямою мовою, після слів автора стоїть двокрапка, пряма мова взята в лапки, тобто розділові знаки оформлено правильно. Варіант Д. Слово найтонше доторкання до серця був переповнений Василь Сухомлинський. Воно може стати і запашеною квіткою, і живою водою, і розжареним залізом. У цьому варіанті ми теж маємо той випадок, коли слова автора розривають пряму мову на межі одного речення, і від цього речення вони відділені комою тире, що теж зроблено правильно. Тому неправильно, а задається саме неправильно, оформити пряму мову у варіанті А. Далі завдання тесту ЗНО з української мови 2014 року. Перша сесія. Це означає те, що раніше ЗНО з української мови літератури проводилося у 2 дні. І перша сесія – це ті завдання, які були подані 1 дня. Друга сесія – це ті, які були подані 2 дня. Отже, на першій сесії для випускників було подано таке завдання. Прямо мову в реченні. Іван сказав, як і будь-якій людині, мені важливо знати, що про мене думають інші, як сприймають мої ідеї правильно передано непрямою мовою в рядку. Тобто, де пряму мову правильно замінили непрямою. Якщо ми глянемо на варіант А, ми бачимо, Іван сказав, що як і будь-якій людині, мені важливо. Тобто, тут неправильно узгоджено форму займенника. Мало бути не мені, а йому важливо знати, що про нього думають інші, як вони сприймають його ідеї. Тобто це ми бачимо і у варіанті Б. Тому далі наступні варіанти я вважаю вже недоцільним аналізувати. Бо саме варіант Б відповідає правильній відповіді. Іван сказав, що як і будь-який людин, йому важливо знати, що про нього думають інші, як сприймають його ідеї. Ця відповідь і є правильною. Далі, завдання ЗНО з української мови 2015 року теж. Неправильно оформлено прямого мову в рядку. Отож, варіант А. Митець не може відвернутися від своєї сучасності, говорив Альбер Кам'ю. І далі пояснював, якби він відвернувся від неї, то промовляв би в порожнечу. Тож ми маємо той приклад, коли слова автора розривають пряму мову, і у словах автора знову ж є те слово, яке вимагає двокрапки. Тобто двокрапка стоїть правильно. Але як і в попередніх завданнях ми бачимо, що після двокрапки немає тире і відкрили лапки, чого теж тут не мало бути. Лапки мали відкрити на початку речення і закрити у кінці речення. Тобто таким чином ми з вами підійшли до того, що правильною відповіддю є і відповідь А. Я думаю, що далі вже недоцільно буде працювати наступні завдання. Завдання тесту ЗНО з української мови 2015 року. Перша сесія, тобто завдання, які були першого дня. Отож, розділові знаки для передачі чужої мови правильно вжито в реченні. А. Добрий вечір вам, заспівав позаду тоненький дівочий голос. В цьому реченні ми бачимо, що на початку речення міститься пряма мова, після прямої мови записані слова автора. Як ми знаємо, що слова автора прямої мови мали б виділятися комою тире. В даному випадку поставили двокрапку, що і є неправильно. Далі варіант Б. Ні, сказав собі сам Василько, щуки я не піймаю, бо вона крутка. У цьому варіанті слова автора розривають пряму мову на межі одного речення. І вони мали б відділятися від прямої мови комою тире. Після слова Василько ми не бачимо цієї коми. Тому ця відповідь теж є неправильною. Варіант В. Життя мені сміхалося, говорив Франко, а діти були проміння. Тобто оце вже правильно зроблено у варіанті В. Слова автора прямої мови відділені комою тире. І ця відповідь є правильною. Завдання тесту ЗНО з української мови 2012 року. Друга сесія, тобто завдання другого дня. Розділові знаки при передачі чужої мови правильно вжито в реченні. Літо в
осені питає, де ти поділа журавлів? Ми бачимо, що на першому місці знаходиться слово автора. Після слів автора записана пряма мова. Як ми знаємо, що після слів автора ставиться двокрапка, тоді відкриваються лапки, пряма мова пишеться з великої літери, після прямої мови закриваються лапки і ставиться тире. В даному реченні цього теж немає. Варіант Б. До булави треба голови, казали запорожці. Що ми бачимо в цьому реченні? В цьому реченні на першому місці знаходиться пряма мова, яку необхідно було взяти в лапки. Після прямої мови стоять слова автора, які мали б відділятися комою тире або знаком оклику, до речі, це є речення окличне. І ми бачимо нагромадження оцих знаків і знак оклику, і коми, чого не може бути у відповіді. Тому цей варіант теж є неправильним. Варіант В. Ой, казали, говорили по всім селі люди, та вже з того казаченка нічого не буде. На першому місці в цьому реченні записані слова автора. Як ми знаємо, після слів автора перед прямою мовою необхідно поставити двокрапку, а тут поставили тире. Тому ця відповідь теж є неправильною. Варіант Г. Опізнився неборач, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не перелики тому. Значить, в даному реченні слова автора розривають пряму мову, тобто знаходяться в її середині. І слова автора в такому випадку мали виділятися комою тире. Отже, опізнився неборачі, кома тире мав стояти, отказав земляк йому, кома тире. Чого в реченні немає, тому ця відповідь теж не є правильною. І варіант Д. Дозвольте і мені, панове річ держави, тут обізвалася лисиця. Як бачимо, пряма мова, яка стоїть перед словами автора, взята под лапки. Речення є окличне, що й було у варіанті Б, але стоїть тільки знак оклику, а не знак оклику і кома, чого не може бути. Далі пряма мова слів автора відділена тире, і слова автора записані з великої літери. Тому і правильною відповіддю є варіант Д. Завдання ЗНО, тесту ЗНО 2011 року, третя сесія або додаткова. Розділові знаки при передачі чужої мови правильно вжито в реченні. Шнебі попитає за зуття півня вихваляння. Ми бачимо, що у даному реченні слова автора знаходяться посередині прямої мови. В такому випадку слова автора від прямої мови мали б відділятися комою тире. За що ж? Зозулі півня вихваляння, але цього в реченні немає, тому це речення побудовано неправильно. Варіант Б. Та чим же я вам досадив? Ягнятко плачучи питає. В даному реченні пряма мова знаходиться на початку, після прямої мови йдуть слова автора. Вони мали бути відділені від прямої мови, тире, теж тире немає в даному реченні. Варіант В. Яка ти розкішна землю, думала Маланка. В даному реченні пряма мова знаходиться на першому місці, після прямої мови йдуть слова автора, але як ми знаємо, що пряма мова завжди береться у лапки. Лапок у даному реченні теж немає, тому цей варіант не є правильним. Варіант Г. Мати через плід запитала сина, куди він зібрався. Значить, це є речення з непрямою мовою, і воно правильно передає чуже мовлення, тобто воно побудовано граматично правильно. Варіант Д. Жалібно жовте листя березини здається шепче. Літо, тепле, літо. На першому місці знаходяться слова автора. Після слів автора ми мали поставити двокрапку, а не кому, і тоді записати пряму мову. Тому ця відповідь теж не є правильно. А правильно оформлено варіант Г, тобто передане речення з непрямою мовою. Ми з вами попрацювали сьогодні, я думаю, продуктивно над способом відтворення чужого мовлення. Повторили і вивчили, що таке пряма мова, що таке непряма мова, як замінити пряму мову непрямою мовою, що таке цитата, що таке діалог, які розділові знаки вживаються при цитаті, при діалозі, як правильно передати цитату, тобто ввести її в речення. Все це ми з вами опрацювали.